Москва на дні морському. В російському Міноборони таки визнали знищення свого ракетного крейсера. Вони довго пручалися і заявляли, що на кораблі сталася пожежа і його відбуксировано. Насправді ж ракетний крейсер «Москва» – найбільший російський корабель у Чорному морі, уражено двома ракетами «Нептун». В оперативному командуванні «Південь» заявили, що після влучання крилатих ракет «Нептун» стався потужний вибух боєзапасу, який перекинув крейсер, і той почав тонути. В екіпажі «Москви» близько 5000 моряків та офіцерів, але скількох вдалося врятувати – невідомо. Так само окупанти не розкривають, чи вижив капітан «Москви», який вимагав здатися захисників «Зміїного» та давав наказ на ракетні атаки українських міст. Після виведення з ладу крейсера «Москва» загальний ракетний залп кораблів РФ у Чорному морі зменшився із 72 до 56 ракет. А з трощі російського флагмана покепкував міністр оборони України, заявивши, що «Москва» стане принадою для дайверів, яку ми відвідаємо після перемоги. По два російських окупанти щогодини знищують воїни полку «Азов». У своєму відеозверненні заступник командира азовців Святослав Паламар заявив, що за понад 50 днів запеклих боїв у Маріуполі знищено уже більше 2000 загарбників. В умовах повного оточення та безперервних атак українські воїни знищили 46 російських танків і ще 27 підбили. Підбили та знищили 69 БМП та БМД, 30 БТРів, тайфуни, рисі, тигри, вантажівки, легковики, безпілотники, а також один російський катер та літак. Чи є на цьому світі хоч одне місце, де точаться такі важкі запеклі бої? Скажіть і спробуйте собі уявити, що відчувають військові, які борються під постійним ворожим вогнем. З танків, артилерії, авіаційними ударами, іншими засобами вогневого ураження. І це все робиться в повному оточенні та без належної підтримки. З кожним днем боїв оборонців міста стає менше. Але вони вгризаються в бетон, вриваються у землю, стають божевільними, щоб витримати все це пекло. Але знову і знову піднімаються, стають на повен зріст і йдуть нищити окупанта. Нищити окупанта, якому неможливо пробачити усі ці злочини. Окупанти намагаються закріпитись на південно-бузькому напрямку. За даними Генерального штабу, росіяни укріплюють свої позиції, поповнюють запаси техніки, боєприпасів, зброї та пального. Також проводять розвідку з безпілотників. Зазначається, що ворог активний на півдні та сході України та не полишає спроб захопити Попасну та Рубіжне. На Донецькому і Таврійському напрямках основні зусилля ворог зосереджує на спробах захоплення населених пунктів Попасна і Рубіжне. Успіху немає. Так, на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 8 атак ворога, знищено 4 танки, 6 бронетранспортерів, 4 бойових машини піхоти, а також одну артилерійську систему. Росіяни марно намагаються назбирати солдатів на Північному Кавказі. Там ніяк не вдається виконати плани мобілізації. А усе через те, що серед жителів регіону бракує бажаючих воювати проти України. У зв'язку з критичною ситуацією, що склалася з комплектуванням особовим складом бойових підрозділів, командування Збройних сил Російської Федерації планує почати новий процес мобілізації на національному рівні. За задумом, мобілізація з метою її приховування буде проводитись паралельно з плановим призовом на військову службу. Харків не бачив таких знущань із часів нацистської навали, а до Чернігова Росія прийшла із найгіршим, що бачило місто за тисячоліття, заявив президент України, звертаючись до нації після 50 діб від початку повномасштабного вторгнення. За словами Володимира Зеленського, постійними атаками на мирні українські міста Росія вбиває і усі зв'язки з російською культурою та мовою, які нібито вона захищає. А також, знищуючи давні міста, руйнує міф про нібито її зв'язки із Руссю. Тепер і цей міф спалений. Русь не руйнувала би себе саму.
З нею це робили чужинці, ординці та інші загарбники. Ось хто прийшов сьогодні на нашу землю. І воюють вони так само заради пограбунку і заради знущань. За ці 50 днів Україна стала героєм для усього вільного світу, заявив Зеленський. Він подякував усім, хто боронить Україну та забезпечує життя нашої держави. Також президент додав, що ми побачили держави, які щедро допомагають, та й тих, хто робить вигляд, що не має влади. Були й такі, хто у перший день повномасштабного вторгнення не вірив, що Україна вистоїть. Багато хто радив полишити країну, радили фактично здатися тиранії. Але і вони не знали нас, і вони не знали, наскільки українці сміливі, наскільки ми цінуємо свободу, нашу можливість жити так, як цього хочемо саме ми, а не люди, які керують так, що їхня армія вперше в житті бачить унітази, хіба що на окупованій території, і краде додому навіть звичайну побутову техніку. Верховна Рада визнала звірства росіян геноцидом проти українців. Парламентарі також звертаються до Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, парламентських асамблей Ради Європи, НАТО та ОБСЄ, урядів та парламентів іноземних держав щодо визнання вчинення РФ геноциду українського народу, а також злочинів проти людяності та воєнних злочинів на території України. В Офісі Генерального прокурора повідомили, що нині зафіксовано майже 6700 воєнних злочинів росіян. Йдеться про убивства цивільних, зґвалтування, катування та інші злочини, які окупанти чинять в Україні. Якщо світ сьогодні не визнає злочини в Бучі, в Бородянці, Ірпені, Харкові, Маріуполі, в інших містах справжнім геноцидом, путінська зграя дійсно їх зможуть повторити. На вулицях європейських міст і містечок, скрізь, куди дотягнеться безкарність злочинів проти життя. Їх вбили лише тому, що вони українці. І це і є геноцид. Ми з вами маємо скласти список Бучі, де мають бути всі від Путіна до кадировців і пропагандонів. І кожен з них має опинитися за ґратами по рішенню суду. Геноцид українського народу почався не сьогодні, не 24 лютого. Він почався в 2014 році з анексії наших територій Криму і Донбасу, де були фактично знищені українська культура знищується до сих пір, де вивозяться кримсько-татарські активісти, де вони є зараз політичними в'язнями Кремля. Ні російському вугіллю. Польща запровадила заборону на купівлю цього енергоресурсу. Закон про це підписав президент країни Анджей Дуда. Відтепер вугілля не можна ні ввозити до Польщі, ні перевозити його транзитом до інших країн. Йдеться про заборону вантажів не лише з Росії, але і з Білорусі. Порушникам загрожує штраф у 20 мільйонів злотих. Це більше 4 мільйонів євро. І конфіскація товару. Закон також дозволяє заморожувати у Польщі активи російських громадян і компаній за підтримку агресії проти України. Українська команда Ігор Нескорених прибула до Нідерландської Гааги, де в найближчі 10 днів братиме участь у міжнародних мультиспортивних змаганнях для поранених військовослужбовців та ветеранів. Наших спортсменів на литовищі зустрічали оплесками. Більшість учасників збірної та команди забезпечення – чинні військовослужбовці, які стоять на захисті нашої держави у Збройних силах України, територіальній обороні, Національній гвардії та інших структурах Сил оборони України. В Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що в команді є втрати. Ветеран і тренер зі стрільби з лука Дмитро Сидорук загинув 8 днів тому, а учасниця збірної Юлія Паєвська у полоні російських окупантів. Але сьогодні, зазначили у Генеральному штабі, члени збірної не лише гордість та опора, а й спортивні дипломати, які укотре розкажуть усьому світу правду про війну в Україні від першої особи.
Містечко на півдні Іспанії тиждень називатиметься Україна. Мальовниче Фуентес де Андалусія в іспанській провінції Севілья перейменувалося на знак солідарності з українцями. Про це повідомили у посольстві України в Іспанії. Ініціаторами виступили самі ж мешканці семитисячного містечка. Крім того, тимчасово з'явилися вулиці Київська, Харківська, Херсонська та Одеська, а також площа Маріуполь.